Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 6 грудня. Сьогодні у випуску. Військова техніка, польова каша та заслужені нагороди. У Сумах відзначили День Збройних сил України. Позачергова сесія. Сумська районна рада розподілила депутатські кошти на потребу шкіл і лікарень. Історія тріумфу і причини трагедії. Світ побачило унікальне видання про життєпис відомої сумської родини. На театральній площі військова техніка та польова каша, а в залі Академічного театру імені Щепкіна – бійці, волонтери та посадовці. Так в обласному центрі відзначили День Збройних сил України. Подробиці святкування у сюжеті. Так, ну а тут у нас розположена, знаходиться екіпаж, три чоловіка, водитель, пулеметчик і старший машини. Там сидить старші машини, там радіостанція, і тут може сідати десант, 4 чоловіка, а також може зверху там чоловік 10. Про цю бойову машину солдат Національної гвардії розповідає із особливим захопленням. Техніка була в АТО, тепер використовується для навчань. Ну, а це БРДМ. Розшифровується бронірована розвідувальна дозорна машина. Так вона модифікація в неї пройдена під дизельний двигатель, усилена. Десант тут може сідати 5 чоловік, екіпаж 3 чоловіка, може 5 чоловік, так же саме в зоні АТО вона може перевозити і 10 чоловік десант возить, і ранених перевозить. Ну, в общем, машина дуже для усилених варіантів. Виставка бойової техніки до Дня Збройних сил України проходить на театральній площі. З бажаючих роздивитися бронетранспортери та зенітні установки шикуються черги. Цікаво, вперше побачив стільки різної техніки, ніколи не бачив. Бойові машини сумчанам презентують солдати Національної гвардії України та 27-ї артилерійської бригади. Віталій Цап у Збройних силах із 2015-го. Раніше працював охоронцем. Про рішення змінити професію не шкодує. Гражданська професія, вона є свої м'якості, є свої. Тобто можна, начальник сказав зробити, можна не зробити. А тут командир приказав, наказ повинен виконуватися. Зразки сучасного озброєння експонують і у фоє театру. На дворі десь до 10 одиниць військової техніки виставлено, а в приміщенні до 20 одиниць стрілкового озброєння. Фаготи, безпілотники, автомат, розборка-зборка, гранатомети є, і, ну, і інша техніка. Сумщина займає перші місця за рівнем виконання бойових завдань, а армійці користуються беззаперечним авторитетом серед українців, говорять в адміністрації. Сьогодні 26 років Збройним силам України. Ті державні структури, яка сьогодні взяла на себе всі тяготи війни і стоїть на захисті громадян України. Ми з свого боку і в цей день визначаємо тих людей, які доклали максимальних зусиль, будуть і урядові нагороди, і обласні визначати кращих. І вшановуємо і всіх бійців Збройних сил України, і в першу чергу ветеранів. Привітати військових прийшли і вихованці козацького класу 25-ї школи. Хто такі захисники України, малечі добре відомо. Я знаю, що вони захищають нашу Україну і за нас б'ються. Камуфляж – щоденна форма вихованців козацького класу. Першокласники та батьки регулярно збирають на фронт теплі речі та продукти. Так, говорять вчителі, виховують патріотів. З першого класу ми прививаємо дітям любов до батьківщини, а вона починається, звичайно, з любові до сім'ї, додому, до вулиці, до школи, до рідного міста. Тому ми і прийшли сьогодні вітати наших міщан зі святом, військових наших. Щодня носять форму і вихованці кадетського корпусу. Другокурсник Богдан говорить, рішення вступати прийняв самостійно, бо з дитинства мріє стати офіцером. Я мріяв стати офіцером, і мені в цьому допомогли батьки. Вони збирали документи, щоб я поступив до кадетського корпусу. Я готувався до екзаменів. Навчанням кадети задоволені. Говорять, отримують ґрунтовні знання та працюють над фізичною підготовкою. У подальших планах – вступ до вищих військових закладів. Ну, йде все по розпорядку дня. Ми застилаємо кроваті, там, йдемо на зарядку, чистимо зуби. Ну, взагалі, уроки йдуть, все по розпорядку дня.
Концерт до Дня Збройних Сил України починається з урочистого внесення прапорів. Далі хвилиною мовчання згадують загиблих бійців. Згідно з указом президента України, Юрій Татарчук нагороджується орденом «За мужність» 3-го ступеня. Посмертну відзнаку отримує мати бійця. З нагоди свята військові отримують подяки від керівництва держави та області за сумлінне виконання службових обов'язків. Пам'ятати про захисників – обов'язок кожного українця, говорить заступник голови обласної ради. Багато хто були нагороджені орденами і медалями. На жаль, війна забрала 133 наших бійців, 438 мають поранення. Грамоту за внесок у розбудову української армії отримав і технічний директор телеканалу АТВ. Володимир Спасьонов неодноразово з камерою вирушав у гарячі точки, аби привезти цінний матеріал про бійців, якими пишається вся країна. Тетяна Мастіпан, Сергій Метенко, АТВ. Позачергова сесія Сумської райради. Швидко і без суперечок обранці розподілили свої депутатські кошти на потреби шкіл і лікарень. А почали засідання зі святковим настроєм. Хто і за що отримав нагороди – дивіться далі. Позачергова сесія Сумського району розпочинається з нагород за сумлінну працю, високий професіоналізм та з нагоди Дня місцевого самоврядування. Грамоти районної ради отримують депутати. Володимир Балицький, Сергій Демченко, Сергій Мірошниченко, Віктор Халайджі, Віталій Колодненко та головний спеціаліст відділу організаційного та кадрового забезпечення виконавчого апарату Ольга Борсук. За ці 17 сесій, які ми провели, я бачу тут сплочену команду, яка перед собою бачить тільки одну ціль – благополуччя Сумського району. І я дякую ще раз вам за те, що ми друг друга чуємо, і за те, що наші політичні амбіції, вони на другому плані, на першому плані був і залишається Сумський район. Від привітань до роботи. Перед депутатами звітує керівник Сумської місцевої прокуратури. Каже, завдяки спільним діям районної влади, прокуратури, поліції та СБУ, у Сумському районі зменшилась кількість крадіжок, шахрайств та незаконного заволодіння транспортом. А ще вдалося повернути гектари незаконно відібраної землі. Поточного року за втручання прокуратури повернуто з незаконного володіння 86 гектарів земель, переважно сільськогосподарського призначення, загальна вартість 3,2 мільйона гривень. Наразі триває судовий розгляд 3 позовів прокурора про визнання недійсними договорів оренди землі та повернення земельних ділянок. Загальна площа 224 гектара, вартість понад 10 мільйонів гривень, які незаконно надавалися для ведення фермерського господарства на територіях Назівської, Сульської та Яструбинської сільських рад. Аби і далі працювати над зменшенням злочинів, депутати прийняли комплексну програму «Правопорядок». А щоб попередити рейдерські захоплення ділянок і підготувати селян до вільного ринку землі, звернулися до Верховної Ради і Кабміну щодо подовження мораторію на продаж землі сільськогосподарського призначення. І головне питання, через яке скликали позачергову сесію – залишок бюджетних коштів у 2 мільйони гривень. Його розподілили на виконання депутатських повноважень, зокрема на освіту та медицину. Це і виділення коштів для шкіл на придбання комп'ютерної техніки, на капітальні ремонти, на заміну вікон, на ремонти дороги, на придбання обладнання для Сумської районної клінічної лікарні. Це можна так назвати депутатські кошти, але не було часу приймати сьогодні програму якусь саме про депутатські кошти, тому ми домовились на попередній сесії, враховуючи те, що залишки в нас є і ми можемо їх використати, не заморожувати ці кошти, не приймати програму, тому що тоді технічно буде їх важко використати до кінця року. А вже 22 грудня депутати зберуться задля прийняття бюджету на 2018 рік. Щоб не втратити надходження до бюджету Сумського району, на території якого самостійно функціонує 6 об'єднаних громад, районна влада реєструватиме нові підприємства там, де ще немає ОТГ. Таким чином планують залучити близько 30 мільйонів гривень додаткових коштів. Наприклад, сьогодні військова частина 58-ї бригади нашої, яка дислокується в нас в Стецьківці, вони були зареєстровані в Конотопі. Ми переговорили з керівництвом, вони сьогодні вже перереєструвалися в Сумський район. Відповідно, Стецьківка, яка не мала власних коштів, отримує додаткові надходження до власного бюджету, і Сумський район також може залучити кошти.
А завершили сесію ще однією приємною новиною – за заслуги у відродженні духовності України орденом Святого Андрія Первозванного, найвищою нагородою Української православної церкви Київського патріархату, нагороджено голову Сумської райдержадміністрації Геннадія Дорошенка. Оксана Цибуля, Валерій Коваленко, АТВ. «Поділитись та врятувати» – акцію зі збору крові для онкохворих дітей провели у Сумському обласному центрі служби крові. До благодійної справи долучилися 15 представників Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» та громадської організації «Батьківщина молода». Акцію у Сумському центрі крові проводять задля малечі, яка хворіє на рак. На прохання допомоги одразу відгукнулися представники ВО «Батьківщина» та громадської організації «Батьківщина молода», що роблять це не вперше. Можна робити гарні справи, спільними зусиллями можна дуже багато чого змінити. І от, власне, ми хотіли власним прикладом показати, що такий волонтерський рух – це приклад іншим людям, хто прагне до допомоги. І сьогодні ми таким великим колективом прийшли здавати кров для тих, хто дійсно прагне допомоги і дійсно її бажає. Поділитися кров'ю до центру завітали 15 представників Сумського осередку партії і громадські активісти. Загалом – понад 30 людей. Заступник міського голови Володимир Войтенко до донорства долучається вже втретє і закликає до цього всіх сумчан. Традиційно здаємо кров для онкохворих дітей. Я запрошую всіх сумчан підтримати цю акцію, тому що наші маленькі сумчани потребують нашої допомоги. Я дуже вдячний своїм однопартійцям, своїм колегам за те, що вони приймають участь в цій акції. Не вперше здає кров і Ігор Ганненко. Говорить, долучився до донорства 5 років тому. Відтоді, за можливості, відвідує центр. Для того, щоб рятувати чиїсь життя, не треба бути супергероєм, треба просто знайти час і піти здати кров. Морально, звісно, відчуття справді класне, тому що розумієш, що комусь допомагаєш. А фізично, ну, це насправді не боляче, тому можна всіх закликати, хлопців, дівчат. А от Анна у якості донора вперше. Зізнається, зовсім не боїться, бо мета благородна. Я здаю перший раз. Відчуття позитивні. Адже ми комусь допомагаємо, і це дуже добре. Це найбільше, що ми можемо зробити для людей і допомогти їм. Адже якщо в мене є, то я можу цим поділитися з іншими. Організатор акції, Сумський обласний центр служби крові, проводить благодійні акції регулярно, аби залучити до донорського руху якомога більше сумчан. Кров, яку здали партійці і активісти, направлять до обласного відділення гематології, де лікують онкохворих дітей. Тоня Борзеленко, Валерій Коваленко, АТВ. Який кухар – такий і борщ. Яких кулінарів випускають профтехосвітні заклади області? І чи конкурентні вони на ринку праці? Під час виїзної наради обговорювали представники влади, роботодавці та освітяни. Сумський центр професійно-технічної освіти, харчових технологій, торгівлі та ресторанного сервісу збирає нараду. Тож вихованці навчального закладу готуються зустрічати і частувати гостей, демонструючи якість своєї професійної підготовки. Дар'я зовсім не хвилюється, адже добре вчиться і кулінарну справу любить. Сьогодні я готуємо себе тістечко з дзеркальною глазур'ю. Кухар мені подобається ще з дитинства. Моя мама теж кухар за професією, і я теж обрала цю професію. З гарним настроєм працює на кухні Аліна. Говорить, коли розпочала навчання, була вражена тим, наскільки відрізняється професійний процес приготування страв від аматорського. Це все відрізняється, адже ми вдома звикли все зробити так швидко, можливо, десь відходили від технології, а тут майстри показували нам, що правильно триматися рецептури, як правильно тримати ножа, щоб зручніше, щоб рука не втомлювалася, щоб було нам зручно і наші страви виходили дуже легко і просто. Демонструють свої вміння і вихованці школи барменів, який діє на базі навчального закладу. Я обрала цю професію барменів, бо вона дуже цікава, дуже така різноманітна, специфічна. Тепер у мене майстер монастирний Володимир Олександрович. Також він розповідає нам про коктейлі, про різні напої, алкогольні, неалкогольні, лікери всі різноманітні. Куштуємо, робимо самі. Дуже цікаво.
Володимир Монастирний, почесний член Української асоціації барменів і засновник Сумської школи барменів, залюбки ділиться професійними секретами з учнями. Це іменно те, що не вистачало даному учебному заведенню. Людей, які дійсно мають практику, які кожен день працюють і мають за плечами багато не тільки теоретичний опит, але й практичний. Ми з радістю ділимося зі студентами учебного центру. Ну і від них є віддача, дітям це подобається, дітям цікаво. Їх учебний процес став більш цікавий, більш вкусний. Ну а тим, кому 18, і більш крепкий. Всього в Центрі профтехосвіти здобувають фах 600 учнів. Це найбільший показник в регіоні. Готуємо ми професії кухар, кондитер, офіціант, бармен, продавець продовольчих, продавець непродовольчих товарів і пекар. Пекар у нас єдина професія в області. Всього в Сумській області 23 профтехосвітні заклади, які готують кухарів. Всі їх випускники працевлаштовані. Щоправда, є чимало питань, які потребують вирішення. Саме для цього і збираються представники влади, роботодавці та освітяни. Ми будемо говорити за якість підготовки, конкретно будемо говорити з нашими соціальними партнерами, який випускник на сьогоднішній день потрібен в цій професії кухаря, щоб у нас залишалися спеціалісти в Сумській області, розвивали цю професію, цей напрямок, відкривалися нові у нас місця по харчуванню людей. Дуже важливо опрацювати питання нашого регіонального замовлення, скільки потрібно кадрів у нас в нашому регіоні, в Сумській області. Тому це у нас уже третя така регіональна нарада. Обговорення проблем важливо і в контексті змін, що чекають на профтехосвіту у 2019 році. На сьогоднішній день все залишається на 18 рік так, як є. Але зараз буде підписано розпорядження Кабінету міністрів України про передачу із державного майна в комунальну власність майна професійно-технічних навчальних закладів. І потім сам регіон, область буде вирішувати, і які потрібні нам професії, і скільки потрібно нам навчальних закладів взагалі, щоб вони, звичайно, були незбитковими. В Сумській облдержадміністрації планують продовжити виїзні засідання у закладах профтехосвіти. До кінця року відвідують будівельний коледж. Дмитро Сімоненко, Руслан Павлов, АТВ. Історія тріумфу і причини трагедії. Унікальне видання про життєпис однієї із найвідоміших родин Сумщини лише нещодавно видане невеликим накладом, а вже стало раритетним. Хто автор і які маловідомі факти і світлини містить ця книга? Про це у наступному ексклюзивному матеріалі. В Сумах добре знають В'ячеслава Петренка. Медик із 45-річним стажем, головний лікар 5-ї міської лікарні, який очолює понад тисячний колектив. Однак мало хто знає про його пристрасть до історії Сум. В рік свого 70-річчя В'ячеслав Петренко відкрився як автор життєпису сумських меценатів-харитоненків. Ця пристрасть до історії родини видатних сумчан виникла, коли він працював головним лікарем Сумської центральної районної лікарні, яка тривалий час розміщувалась саме на території маєтку харитоненків. Деякі матеріали були знайдені у лікарні, в архівах лікарні. Ну, наприклад, що ми знайшли у районній лікарні? Це заповіт Харитон. Ми його публікуємо на світу, я публікую ці книжці. І це зовсім, так сказати, наскільки вразило, що ця людина не тільки думала про, скажімо, про сім'ю, про себе, але взагалі, так сказати, про місто наше. Історія тріумфу і причини трагедії. В'ячеслав Юрійович говорить, перш ніж ця книга побачила світ, харитоненки були в його серці і думках багато років. Майже 15 років я збирав потихеньку матеріал. Не так багато цих матеріалів є. Ви знаєте, що мене вразило? Вразило те, що є у людей приватні архів, в яких знаходяться серйозні матеріали. Багато матеріалів, які публікуються вперше. Родословне дерево харитоненків. Це ж взагалі прекрасно. Отут подивитися, так сказати, це як, хто, куди, що, куди ветви йшли. А ось як сахар возили на конях там і все остальне. Гляньте як. Це ж не просто так. Угу. Да. Укрепляли мощь государства.
Сумчани 21 століття щодня бачать архітектурний, промисловий, освітній і медичний спадок родини Харитоненків. Храми, школи, лікарні, цукрозаводи, бельгійські машинобудівні майстерні – це теперішнє Сумське машинобудівне об'єднання. Суми 19-го, початку 20-го століття своїм розвитком і благоустроєм вражали навіть високопосадовців Російської імперії. І про це у книзі є спогади, які автор розшукав у численних архівах різних міст. Що побудовано було, значить, те саме за гроші, скажімо, Іваном Харитоненком, а потім, як він запрещав силу, що син зробив у цьому напрямку, значить, це все гроші, які, значить, заробляли і в той же час вкладували в наше місто. І те, ми сьогодні йдемо, дивимося, і електростанція є, і вода була, і аптека була, і лікарні були, наука була. Багатогранна діяльність, так сказати, цієї людини, яка думала про місто, значить, щоб воно розвивалося. Коли цей корпус за свої кошти 500 тисяч побудував. І коли ми працювали, так сказати, знайшли прекрасний матеріал. Саме Сумського кадетського корпусу і стосується багато документів, які В'ячеслав Петренко називає найціннішими і навіть унікальними. Коли вперше вручався стяг, князь Константин Константинович присутній був для цієї ситуації. Говорилось о том, що вони повинні любити свою родину, вони повинні захищати її, що знамя – це те, що об'єднує вокруг, і без знамя не може бути ні полка, ні училища. Тобто все було направлено на те, що є родина, і родину треба захищати. А то, що символи є, ну так це символи топії, ми повинні дивитися суть ізложення, бути патріотами своєї родини. А разі ми сьогодні не патріоти своєї країни? Подарункове видання на крейдованому папері, що містить вперше опубліковані світлини і копії архівних документів, уже сьогодні є енциклопедією минувшини нашого краю, яка характеризувалась бурхливим розвитком промисловості Сумщини. І через невеликий тираж вже нині є раритетом. Це, скажімо, накопичені гроші, так сказати, мої, моїх друзів, які мене підтримують, то ми багато не могли видати, відповідно, ми зробили і 100 екземплярів. Один із примірників видання автор у присутності журналістів підписує в дарунок музею Сумського кадетського корпусу. Я вже, як кажуть, приверджую, це вже вибачаюся. Значить, звісно ж, нашого кадетського корпусу – це слава наша, це авторитет наш. Хотілося б, значить, поздоровити, презентувати книгу, значить, нашому кадетському корпусу. Тетяна Полозова, Максим Ткачов, АТВ. Вистава із захоплюючим сюжетом, де є місце танцям, акробатиці та акторській грі. Новорічний настрій і незабутні емоції усім сумчанам дарують артесівці. На сцені театру для дітей та юнацтва бешкетували посіпаки. Їх надзвичайні пригоди бачила і наша знімальна група. Ми всі, звичайно ж, посіпаки. Банана! Дитячий блокбастер. Так охрестили надзвичайні пригоди посіпак у Сумах. І справді, масштаб вистави вражає. У касті задіяні 77 артесівців. Проявити себе мають змогу навіть ті, кому виповнилося 5-6 років. Ми прибуті з планети Кохнобора! Бора! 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 Хореографія, акробатика плюс акторська майстерність. Творчий коктейль із таких інгредієнтів пропонує сумчанам танцювальний центр «Артес». Колектив крокує в ногу з часом, а тому для своїх вистав обирає сучасні теми і героїв. Ми дуже раді, що ми в тренді, ми дуже раді, що можемо їм дарувати ту казку, яку вони люблять, від якої вони в захваті. Я думаю, що це буде блиск, це буде позитив, це буде передноворічний настрій і багато-багато дитячого щастя. А для цих рожевих дзик щастя не у цукерках та іграшках. Головне, що їм потрібно у творчому житті – це ритм. Не перший рік із артесівцями співпрацюють артисти театру для дітей та юнацтва. Дітки ростуть, а драйву все більше, і працювати з ними цікавіше. Чудові діти, чудові викладачі, чудово поставлена сама казка. Мені дуже подобається. Цього разу ми граємо негативних персонажів, але знаємо, що добро завжди перемагає зло. Так! Як і будь-яка казка, ця історія про добро, підтримку і віру в дива. Незабаром свята, а отже настрій варто підіймати вже зараз, впевнені артесівці. Колектив не припиняє вдосконалювати свою майстерність, і це, говорять, головний подарунок усім сумчанам. Ми з нашим колективом всім желаємо щастя в новому році, позитива, енергії, і желаємо тільки добра, успіху. Щастя!
Артисівці радо діляться святковим настроєм, позитивними думками із сумським глядачем. Надзвичайні пригоди посіпак, вистава із динамічним сюжетом, а головне – щасливим завершенням. Так яскраво, так цікаво, так талановито наші діти нагадали нам про те, що свято наближається, що треба готуватися. Ми всіх вітаємо з наступаючим новим роком і бажаємо космічних пригод. Анна Світлична, Валерій Коваленко, Сергій Митенко і Руслан Павлов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі ж для вас прогноз погоди. Залишайтеся з АТВ.